Комедію Данте сучасники вважали божественною насамперед тому, що світ у ній постав як єдине ціле, не порушене суперечністю між тогочасними гуманітарними, богословськими та природничими знаннями. Тому нині для розуміння цього твору треба ознайомитися не лише з біблійною космогонією, а й з фізичною та географічною картиною світу середніх віків. За середньовічними уявленнями, що ґрунтувалися на Птолемеєвій системі світу, Земля це нерухома куля, уміщена в більшу кришеву кулю небо, що рухається навколо неї. Рухоме небо утворює дев'ять сфер. На перших сімох розміщено сім планет. Місяць, Меркурій, Венера, Сонце, Марс, Юпітер, Сатурн. Восьма сфера сукупність майже нерухомих зірок. Вони переміщуються із заходу на схід на один раз за 100 років. У дев'ятій сфері зірок немає. Це прозора речовина, кристал, що рухається з неймовірною швидкістю. За дев'ятою сферою є ще нерухоме вогненне небо. Емпірей, Обитель. Триєдиного Бога, там живуть і найдостойніші з людських душ, серед яких, звісно, Беатріче. На землі навпроти Божого трону в Емпіреї височі гора Голгофа, на якій розп'яли Христа, це гора примирення землі з небом, центр землі, з двох півкуль землі, заселена лише верхня. Як ви гадаєте, чому середньовічні люди не могли уявити заселену нижню півкулю? Пекло розташовано в глибинах верхньої півкулі землі і має форму воронки, кінець якої виходить на протилежну півкулю. За Данте, вхід до пекла знаходиться на території Італії, а утворилося воно так. Люцифер, скинутий з неба, упав на півкулю протилежно Голгофі і увійшов там у землю, як стріла, але не пройшов наскрізь і зостряг у центрі. Через це падіння стався потужний землетрус, унаслідок якого вода вкрила всю нижню півкулю. Так виник океан. А серед океану земля, витіснена з надр падінням Люцифера, утворила високу гору чистилища. Вона розташована на одному кінці земної осі, другий кінець якої у верхній півколі гора Голгофа. Композицію божественної комедії часто порівнюють за. Архітектонікою готичного собору, вершиною будівельного мистецтва середньовіччя. Однак Білецький із цього приводу слушно зауважив грандіозні будови готичного стилю були наслідком спільної роботи членів цілої міської общини, Данте в собі одному поєднав і архітектора, і муляра, і скульптора, і живописця. У 1935 році італійські археологи в одній з давніх церков неподалік від Флоренції знайшли велику мозайку 1151 року. Вона зображує пекло, побудоване майже так само, як у Данте, і розподілене відповідно до тих самих категорій грішників, що у його творі. З таких порівнянь зрозуміло, чому Данте бачить зовсім не ту картину пекло, яку змальовано в Енеїді. Адже середньовічне уявлення про потойбіччя принципово відрізняється від античного. Воно породжене вірою в найвищу справедливість, що панує в пеклі так само, як і в раю. Тому і напис з чорними літерами на брамі пекла, за словами українського перекладача Максима Стріхи, наче вилити з металу. Звучить твердо і урочисто, пермесі чи та доленте. У творі Данте важливу роль відіграє звук звукопис. Прийом художньої виразності, що полягає у свідомому доборі звуків для створення певного образу, враження тощо. Для перекладача це становить певну проблему, однак українському майстру перекладу Стрісі вдалося відтворити звучання слів, ніби мовлених самим пеклом. Крізь мене входять до осель боління, крізь мене входять до плачів без ліку, крізь мене входять згиблі покоління. Творець мій правду ствердив превелику, мене з могуттям Божим породили, премудрість і любов, що є віку. нема давнішої від мене сили, крім вічної, і я до віку буду, надії збавтесь, як сюди ступили. Данте, як і будівничі. Готичних соборів вимагав від свого твору математичної гармонії, пропорцій. Він навіть хотів, щоб у кожній з трьох частин була однакова кількість рядків, і це йому майже вдалося. Пекло 4720, чистилище 4755, рай 4758. До того ж, кожна з них закінчується словом стели, зірки. Відповідно це слово останнє в божественній комедії. Перекладач Євген Дроб'язко зберіг у цьому рядку оригінальний звукопис Любов, що водить сонце і зорні стелі. Настає момент, коли подальше сходження вергілля, горою чистилища стає неможливим. За життя він був язичником, тому негоден. Наблизитися до християнського Бога. Відтак Данте поведе, Беатріче сходження перетворюється на політ, землю заступає небо чистилища поет потрапляє в рай. Отже, любов не лише водить сонце і зорні стелі, вона є найкращою вчителькою і творцем. Однак у листі до друга і покровителя володаря Верони, кантера. Кангранде Делла Скала, автор божественної комедії, попереджає Не читайте раю, бо згинете в безкрайому морі того, що неможливо осягнути розумом. Нехай його читають лише ті, начисленні люди, які до хліба ангельського схильні». Під хлібом ангельським дослідники творчості Данте домовилися розуміти теологію богослов'я, хоч може, це і недостеменне тлумачення. Хай там що, але до перестроги видатного поета слід поставитися розважливо. Можливо, іноді, щоб виявити повагу до автора, варто не читати твір, для розуміння якого бракує знань і духовного досвіду залишити Данте і Беатріче на небесах спустимося на землю, де проблема їхніх сучасників, Паула і Франчески, хоч і аспівана у видатному творі, практично не розв'язана. Один рядок напису на брамі пекло особливо бентежив Данте, як сьогодні тривожить нас і сподіваємося вас, крізь мене входять згиблі покоління. Певне, найбільшою темою будь-якого письменника будь-якої доби є його згибле покоління. За 600 років по смерті Данте, досвідчена американська письменниця Гертруда Стайн, зустрівши в Парижі молодого земляка і колегу Ернеста Хемінгуея, заговорила про те, що він має перейнятися проблемами свого покоління. Раптом, перейшовши з англійської на французьку, Стайн. Назвала ровесників Хеменгуея утраченим загиблим поколінням. Це визначення підхоплене Хіменгуеєм, у ХХ столітті стало крилатим. Однак варто зауважити, що письменниця ХХ століття лише повторила крилатий вислів генія середньовіччя. Напевно, божественну комедію можна назвати молодіжним твором, адже саме в юності ми найгостріше відчуваємо єдність зі своїм поколінням. Тож в цьому розумінні Данте був першим поетом доби відродження, яка вважала себе молодістю Європи і приділяла неабияку увагу проблемам молоді. Покоління Данте не приймало лицемірства свого часу, за якого високі духовні сановники обернулися на могутніх банкирів, ще не наважуючись кинути їм в обличчя гнівні слова, як це зробив видатний поет наступного покоління Франческо Петрарка, італійська молодь кінця 13 століття замикалася в собі, поринала в тотальну зневіру, забувши любов Божу. Молоді італійці відкрили для себе любов земну, але ще не встигли як слід зрозуміти і цього почуття. Уявна зустріч Данте з Паулею Франческою в пеклі багато чого навчили самого поета, але не розв'язала проблеми його згиблого покоління. Культура і література високого середньовіччя віднайшли. І звеличили особистість жіночність красу, але втратили розуміння сенсу земного буття. Вихід з глухого кута людям тієї доби судилося знайти в ідеї відродження надбань античної культури, орієнтованої на особистість та її природні потреби. Наближався час, який ми нині називаємо новим, і це означає, що люди поступово ставали схожими на нас.